Life. Життя стає цікавішим. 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 Рахунку. Life. Життя стає цікавішим. Ного. Life. Життя стає цікавішим. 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 Відкривай LifeBox. Це заклик оператора мобільного зв'язку Life. Журнал Поліна. Від LifeBox. Мегабайти оптом. Будь коли. LifeBox. Коли. LifeBox. Стуйся численними послугами від LifeBox. Натискай та розмовляй. Тебе завжди почують. Будь коли. LifeBox. Life. Життя стає цікавішим. Life. Наше покриття зростає. Приймай сім-картку Life. Life. Життя стає цікавішим. Море сюрпризів від Life. Ні. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Лікування. Life. Життя стає цікавішим. Обирайте тариф «Простий лайф». Фонтан хвилин. Замовляй щодня. Вітайте до магазинів «Лайф». Вільний лайф. Твій тариф. Щомісяця. Вільний лайф. Безмежне вільне спілкування для всіх абонентів «Лайф». «Леді лайф» для себе коханої. Шопінгу. «Леді лайф» для себе коханої. Кого? «Леді лайф» для себе коханої. «Леді лайф» для себе коханої. Голосовий смс від LifeBox. Гривню від LifeBox. Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь. За з'єднання завітайте в магазини «Лайф». За з'єднання завітайте в магазини «Лайф». Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від «Лайф». Допомогти так легко. «Бізнес Лайф» – надійний зв'язок для вашого бізнесу. «Бізнес Лайф» – індивідуальні мобільні рішення. В Росію «Лайф» – можливо все. Нам спілкуванням. «Лайф» – можливо все. І ні. Тисяча гривень. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. І в Росію. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Завжди. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Тепер бонуси сплачують ваші розмови та шопінг. 100 гривень. «Лайф» – можливо все. Щомісяця. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Інтернет. «Лайф» – можливо все. Сядь і замовляй мелодії. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Сьогодні. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Україні. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – інтернет на твоїй глибині. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Сто одного. «Лайф» – можливо все. Ною одного. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Рік. «Лайф» – можливо все. Країні. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Спілкуйся вільно. «Лайф» – можливо все. Спілкуйся безкоштовно. «Лайф» – можливо все. LifeBox – найцікавіший бік «Лайф». Умов поповнення. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Пунок. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. І безплати за з'єднання. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. СМС. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. «Лайф» – можливо все. Можливо все. На інші мережі. Life прагне кращого. Гавайте інтернету безкоштовно щомісяця.
Лайф прагне кращого. Нового спілкування. Лайф прагне кращого. Рахунку. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. На день. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. Hey, life. Лайф прагне кращого. Смартфоном. Обирай лайф. Обирай лайф. В регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. Дешевший тариф у регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. За межі своєї мережі. Обирай лайф. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Бережи капусту. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Зкових поповнень. Лайф. Спілкуйся без поповнень. Обирай шалений день. Обирайте Travel Life. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Покриття зростає. Лайф. Для дзвінків за кордон. Лайф. Номер один для смартфонів. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Одна картка для всіх потреб. Номер один для смартфонів. Лайф. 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 Для дзвінків за кордон. На моплані шалений день. Лайф. Номер один для смартфонів. Операторів. Лайф. Номер один для смартфонів. Місяць. Лайф. Номер один для смартфонів. Місяць. Лайф. 10 років інновацій. Та СМС. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф. Готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф. Приєднуйся до 3G мережі номер один. Лайф 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Підключайся на тариф Лайф для смартфонів. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Тією ж ціною. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. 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 Тримав те, що хоче. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриттям. Ундо. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриттям. Спеціальні пропозиції на купівлю смартфонів. Деталі на lifecell.com.ua. Места 3G плюс. Лайфсел. Підключай майбутнє. Гігабайти. Лайфсел. Підключай майбутнє.